Путін тепер головний обманщик Росії. Стаття Bloomberg. Автор публікації порівнює Путіна з Потьомкіним і Катериною Великою. Він пригадує історію про фальшиві потьомкінські села. Коханець імператриці звів на Херсонщині їх, аби вразити Катерину. Чи правдива ця історія, ніхто достовірно не може сказати. Однак вона має паралелі з тим, що відбувається сьогодні, переконаний автор. Порівняння Путіна з Потьомкіним і з Катериною є тому, що Путін вірить у ілюзії і намагається їх реалізувати у війні проти України. Та за час війни вірити у такі ілюзії стає все складніше. Йдеться про те, що Шойгу запевняв Путіна, що війна триватиме недовго і успіх гарантовано. А сталося інакше. Все затягнулося. Тепер же, за даними групи російських розслідувачів, історія з Шойгу впав у немилість. Однак досі продовжує запевняти Путіна, що Україна от-ось зламається і благатиме про мир. А Путін продовжує говорити про економіку Росії, запевняючи у провалі західних санкцій та будує потьомкінські села за допомогою вибіркових економічних даних. Російські націоналістичні коментатори, такі як Ігор Гіркін, Стрілков, Віктор Алксніс та Андрій Морозов, які закликали до загальної мобілізації для перемоги у війні, схоже, поділяють думку ліберальних репортерів історії, що Шойгу та інша верхівка обдурили Путіна. Шойгу втратив довіру Путіна. Слід прийняти як факт, що вторгнення йде погано, а економічні проблеми Росії серйозніші, ніж показують офіційні дані. Але Путін активно співпрацює з будівництвом російських військово-економічних потьомкінських селищ. Це може означати одну із двох речей. Або він все ще дезінформований і не усвідомлює, що вторгнення в Україну було жахливим рішенням у всіх відношеннях, або, добре знаючи, що все йде не за планом, він просто стискає зуби і вдає, що вони є. Життя назавжди змінилося, коли рейс MH17 був збитий. Стаття The Atlantic. Дописувач The Atlantic Тімоті Мак-Лафрін пише про 298 життів, які забрали росіяни, коли збили рейс MH17 у 2014-му. Серед жертв 25-річний австралієць Джекоб Равін. Він повертався додому після подорожі Європою. Його батько сприймає день 17 липня 2014-го як один із перших днів російського вторгнення в Україну. Батьки Джека, Джон та Мерін після загибелі сина намагалися розібратися в причинах війни. Вони звернулися до російської та української церков біля свого дому. Українці розповіли про тривалу історію гноблення з боку Росії. Росіяни ж представили історію про зв'язок між народами. Набагато пізніше обраєни дізналися про російську установку «Бук» і 53-ю зенітно-ракетну бригаду, яка здійснила удар по літаку. Батьки зізналися журналістові, їх всі ці роки вражає дезінформація про аварію, яку поширює Москва. Зокрема, російський посол свого часу написав їм, що літак збила не російська ракета, а бомба на борту чи український винищувач. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну на початку цього року привернуло набагато більше уваги світової спільноти до войовничості Москви та президента Володимира Путіна. Для обраєнів це нове повідомлення змусило їх розмірковувати про те, як смерть їхнього сина 8 років тому вписується у війну, що вирує сьогодні. «Наш син загинув під час війни Росії проти України у перші дні тієї війни», – сказав мені Джон, коли ми нещодавно розмовляли. «Це та сама війна», – втрутилась Мерін. Є пряма лінія з 17 липня 2014 року до того дня в лютому цього року, коли Росія вторглася. Негідне падіння колись гідного дипломатичного корпусу Росії. Публікація Foreign Policy. У статті йдеться, що репортери поговорили з кількома західними посадовцями, які працювали з російськими дипломатами, а також з Борисом Бондарєвим. Це колишній представник Росії при ООН у Женеві. Він на сьогодні є єдиним дипломатом, який звільнився через повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Автор пише, що напередодні 24 лютого високопоставлені представники Росії на Заході постійно спростовували підозри про напад на Україну. І це означає одне з двох. Або вони відверто брехали, або були відсторонені від прийняття рішень і нічого не знали про вторгнення.
Обидва ці варіанти видання відносить до серйозних огріхів дипломатії. І це означає, що дипломатичний корпус Росії, а колись він був одним з найефективніших у Європі, перетворився на порожнє місце. Натомість дипломати стали пропагандистами та шпигунами, на думку автора. Лютневе вторгнення Росії в Україну приголомшило світ, оскільки воно розпалило найбільшу сухопутну війну в Європі з часів Другої світової війни. Виявилося, що також був приголомшений принаймні один із власних московських дипломатів, який залишився в невіданні щодо реваншистських амбіцій свого президента в Україні. «Я не вірив, що вторгнення відбудеться. Я хотів вірити, що це була дипломатична гра», – сказав виданню Борис Бондарєв, колишній російський дипломат, який до початку цього року працював у представництві Москви при ООН у Женеві. США обмежить продажі складних чіпів для Китаю та Росії. Стаття The New York Times. У ній йдеться, що адміністрація Джо Байдена ввела нові обмеження на продаж деяких складних комп'ютерних чіпів. Обмеження поширюється на високоякісні моделі чіпів, які продають компанії NVIDIA та Advanced Micro Devices. Такі чіпи створені для рендерингу зображень у відеоіграх. Однак упродовж останніх 10 років ці чіпи широко застосовують для програм, які розпізнають мови та об'єкти на світлинах. До того ж, їх задіюють у розробці зброї та для збору розвідданих. Це все на сьогодні. Я продовжую надалі дивитися, що пишуть про Україну та російсько-українську війну, закордонні ЗМІ і, звичайно, розказувати про це глядачам прямого. Зустрінемося вже завтра о 12:50.